Всім привіт, друзі! Соцмережі зупинилося, завалені повідомленнями. Приїдьте, будь ласка, до станції метро Липецька. Приїдьте, будь ласка, тут знову паркуються в смузі транспорту. Подивіться, що зараз відбувається за моєю спиною. П'ятниця, вечір, я нагадую, тут смуга маршрутного транспорту. І тут транспорт, навіть в заторі, мав би їхати безперешкодно і возити пасажирів. Але цього немає, тому що всі ці люди, вочевидь, ми просто не знають правила дорожнього руху. Ми їм для того, щоб підказати їм. Хорошо, так отклеивайте, я больше этого не буду. Мы не можем. Подождите, кто вы такие вообще? Покажите документацию. Кто вы такие и что? Мы вам на липку, чи вы будете? Чи вы будете як всі? Мы вам на липку, чи вы будете як всі? Кажите, добре. Кажите. Ще раз, будь ласка. Дивіться, я не а ПДР. Ви мали запитати, якого ПДР ти вирішив? ПДР – це правила дорожнього руху, там написано, що на смузі транспорту взагалі не можна стояти. Ви, якщо хочете, щоб я заїжджав на паркінг, ходіть, скажіть, будь ласка, адміністрації, так, що машини мають право, коли приїжджають в торговий центр, на полчаса зайти в Ашан, скупитися, мають право безплатно запаркувати. Ви так ходите, піаритесь. Щоб він на тебе не поїхав. Обережно. Все, нормально. Дивіться, я хочу вам сказати. Я став на 2 минути. Немає такого правила. Немає такого правила. Я висадив чоловіка, забираю чоловіка. Ну що, нельзя було по-чоловічески? Висадили. Да. Висадили. Да. В той момент, коли він вийшов, ми ні до кого не підходимо і нічого не робимо, але ви стояли. Слухайте, я вийшов, чоловік вийшов, от виходить, я сіли, уїхав, я що, тут час стою? Зараз приїде тролейбус. Проїде, я від'їду. Тобто, я почекайте, тролейбус має зупинитися. Вон машина стоїть, далі і проче, зачем ви мені? Подожди, можна ж було поговорити і сказати, чоловік, подойти і сказати, я сказав би, я виїжджаю, правильно? Чекайте. А не в тупую подойти, підклеїти. Чекайте, не, дивіться, а хто в тупую запаркувався? А ви не знали, що тут не можна? Нет, я не знал. Не знал. А у вас права есть? Есть права. Вам что, права показать или что? А, что означает вот зараз на тебе? Парковка, значит, запрещенная. Нет, это значит, это смуга. Маршрутного транспорта. Хорошо. Так, смотрите, в первую очередь вы должны сделать попередження, правильно? В вторую очередь я уже этого не делаю. Если я бы сделал бы это, то тут другое дело бы наклеивать. Слушайте, я извиняюсь, то, что я здесь остановился, да, я не прав, но не надо в тупую подходить и клеить. Я вам скажу, оце наше попередження. Оце наше попередження. Ми побачили. Слушайте, давайте не будемо ругатися, об'ясняйте, отклеївайте, я себе поїхав. Дивіться, щоб було все справедливо, щоб було все справедливо, ми йдемо на ліпу моїм всім. Щоб вам не було образливо. У вас була крута компанія порушників. Давайте. Ви пообіцяйте нам, що ви пічі так робити не будете. Ви тепер знаєте. Хорошо, так отклеївайте, я більше цього не буду. Ми не можемо. Що ви не можете? Це... Не отклеївайте? Ні, дивіться, це наше попередження вам. І що? Ну, ми його адресуємо вам, ви його, ну, подивитесь на нього і підівчите правила дорожнього руху. І не будете наступного разу. Хто ви такі взагалі? Покажіть документацію. Хто ви такі і що? Це понятно, на заборі можна що угодно написати. А це не забор, це бачите, в мене в поличках. Зупинилися такі... Удостоверення, з печатями, далі і проче. А ви себе покажете нам? Водітель? Ви таксист? Ні, я не таксист. А, ну тоді не знаю, там. Ви що, ви правила не знаєте. Чекайте, ви водій, який не знає правила дорожнього руху. Побачили, що ви стоїте на аварійці. Я тільки поїхав. Подивіться, який затор. Та при чому ти будь, скільки затор? Я коли стояв, не було нічого. От ми з вами бесідуємо, вже затор. Тому ви, як порядний водій, усуньте своє правопорушення. Тримай. Невже це так важко було зробити? От, Іосіп, проїде спокійно тролейбус. В чому проблема?